стримувати ворога саме на півночі Харківщини силам оборони допомагають бійці так званого Русского добровольческого корпуса. Це ділянки Вовчанськ, Липці, Білгородщина, Шебекіна. Все це добре відомо російським диверсантам, які воюють проти Путіна. В тому числі і саме звідси вони не раз заходили на територію Росії зі своїми рейдами. А тепер ведуть оборонний бій безпосередньо на вулицях Вовчанська. Принаймні вели в першій половині дня. Поділилися кадрами одного з зіткнень зі своїми співгромадянами, чи то колишніми співгромадянами. Словом, з путінською армією воює не путінська, невелика, але теж російська армія. Давайте подивимося, як це відбувається. Ну от, кажуть в РДК, що саме на цих кадрах БТР-82А бронегрупи РДК веде вогонь по ворогу, який намагався закріпитися на м'ясокомбінаті, а також одної з окраїнних вулиць Волчанська, як вони про це кажуть. І додають, що насправді-то прикордоння Росії зараз усіюється трупами російських солдатів від прицільного вогню, мінометних обстрілів. І все це відбувається лише для того, щоб генерали в Кремлі показали хоч якісь побєди на фронті для сакральних для Путіна дат. Його інавгурації і нібито свята 9 травня. Про це кажуть в РДК, про те, як оцінюють українські військові фахівці причини, з яких ворог розпочав свій наступ на Харківщині. Знову ж таки, ми буквально за кілька хвилин будемо говорити з нашим гостем, але я все-таки доведу до кінця те, що почав. Цю цитату РДКшників, вони звертаються зараз до всіх росіян на тлі тих подій, в яких безпосередньо самі беруть участь, і в рамках яких проти них стоять самі росіяни. Кажуть, если тебе надоело участвовать в мясорубках и ощущать к себе скотское отношение командования и сослуживцев, вступай в ряди Русского добровольческого корпуса. Ну, знаєте, тут можна лише долучитися до цього заклику, якщо у вас є якісь, значить, російські окупанти знайомих, чи то знайомих в третьому якимось там коліні, то, звісно, я закликаю і до них намагатися достукатися, тому що один солдат путінський, який переходить на бік РДК, це непогана інвестиція в не лише звільнення українських територій, а і в звільнення російських територій. Треба розуміти, що сама суть існування таких організацій, як РДК, це дочекатися правильного моменту і піти штурмом безпосередньо на Москву. Для цього треба мати великі сили. От тому, власне, такі події намагаються використовувати як для отримання бойового досвіду ці РДКшники, так і, власне, для вербування ще нових росіян, які постануть в перспективі проти Путіна.